Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Новий термінал, злітно-посадкова смуга та оновлена система навігації. У Дніпрі стартувало будівництво сучасного аеропорту. Літає і фіксує. У Дніпрі інспектори з благоустрою виявляють паліїв листя за допомогою дронів. Двошарове асфальтобетонне покриття, укріплені узбіччя та бар'єрне огородження. На Дніпропетровщині триває реконструкція траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. В одному місці викопуватимуть, в іншому садитимуть. У Дніпрі по-новому займатимуться озелененням. В Кам'янському пройшов традиційний тенісний турнір пам'яті Михайла Аношкіна. На змагання приїхали майже 100 спортсменів-любителів із 7 міст регіону. Про це та інше більш детально. Буде сучасний і технологічний. На Дніпропетровщині стартувало будівництво нового аеродромного комплексу. Одночасно розпочалися роботи зі зведення нового терміналу та злітно-посадкової смуги. Як виглядатиме нове литовище та коли планують все завершити, знають журналісти «Відкритого». Нові термінал, злітно-посадкова смуга та оновлена система навігації. На Дніпропетровщині нарешті розпочалося будівництво сучасного аеропорту. Тут же працює з десяток одиниць техніки. Повним ходом йде підготовча робота. Дані роботи по першому етапу передбачають перенесення метеорологічного обладнання, перенесення трансформаторних підстанцій, перенесення 15 кілометрів мереж зв'язку, а також енергооживлення. Дані роботи дозволять після завершення основного тендеру по генеральному підряду одразу без затримки приступити до виконання основних будівельних робіт, які передбачають земляні роботи, а також бетонування. Злітну смугу нового аеропорту збудують коштом державного бюджету. Оновлене литовище матиме сучасну навігаційну та світлосигнальну системи та метеорологічне обладнання. Нова смуга буде мати 3200 метрів і відповідно магістральну руліжну дорожку на 3200 метрів, швидкісні з'їзди з неї і передове світлосигнальне метеорологічне обладнання і засоби аеронавігаційного зв'язку. Це дозволить у будь-яку погоду, не дивлячись на тумани, злітати і сідати літакам класу Е. Новий міжнародний та ВІП-термінали у єдиному комплексі зводить інвестор – Українська промислово-фінансова група. Вони матимуть 6 виходів на посадку. Поряд буде офісна будівля для працівників литовища та парковка на 1200 місць. Пропускна спроможність терміналів – понад 1000 пасажирів на годину. Термінал состоїть з 26 тисяч квадратних метрів, плюс ми маємо ще кілька об'єктів, які ви теж побачите, це новий ВІП-термінал, це адміністративно-битовий комплекс, в якому будуть знаходитися спеціальні служби. Є здання, сооруження, які будуть обезпечувати роботу аеродрома, а іменно здання спецтранспорту, здання аварійно-спасательної команди, яку строїть в даному випадку держава. Будівництво нового литовища проходитиме без зупинки існуючого аеродрому. До кінця року на першу частину ремонтних робіт з держбюджету вже виділили 300 мільйонів гривень. Це найбільший інфраструктурний проєкт нашої області, і він дійсно вирішить багато транспортних і економічних викликів в Дніпропетровщині і сусідніх областей. Завершити спорудження сучасного аеродромного комплексу планують протягом 2-3 років. В середньому щорічно він прийматиме понад 1,5 мільйона пасажирів, з можливістю збільшення цієї цифри майже вдвічі. Вікторія Вахрошина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нове дорожнє покриття, укріплені узбіччя та бар'єрне огородження. На Дніпропетровщині стартувала реконструкція траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. Наразі ремонтні роботи тривають на ділянці від Криничанського посту поліції до селища Софіївка. Дорожники знімають старе покриття і готуються до укладання верхнього шару асфальтобетону. Цьогоріч осучаснять частину автошляху довжиною майже 60 кілометрів. Всі роботи планують завершити до кінця 2020-го. Зверху траса Н-11 як на долоні. В око впадають кілометри розбитої дороги, багато одиниць техніки і робочих.
тут стартувала реконструкція автошляху Дніпро-Миколаїв. Роботи триватимуть на ділянці від Криничанського поста поліції до селища Софіївка. Ця автомобільна дорога побудована у 40-х роках минулого століття. Місцеві, кажуть, вже й не пам'ятають, коли її востаннє ремонтували. І донедавна траса була в дуже незадовільному стані. Тож нині з нетерпінням чекають, коли дорожники приведуть її до ладу. Ну, погана, дуже погана дорога. Ну, правда, ну, дуже. Дорога не влаштовує. Яма на ямі. Дуже було важко добиратися, а особливо самі машини ламалися. До колісо. То ще ходова, ну, ми бачимо, що буде вже скоро дорога. Надіємося, що це буде краще. Давно треба було ремонтувати. Ще годів 3-4 назад. У службі автомобільних доріг кажуть, після ремонту траса Н-11 Дніпро-Миколаїв отримає нове двошарове асфальтобетонне покриття по всій довжині у межах Дніпропетровщини. Його товщина становитиме 35 сантиметрів. На автошляху цілодобово працюватимуть 60 дорожників та півсотні одиниць техніки. На даному етапі виконуються роботи зараз по ділянці на лівому проїзді першої категорії довжиною 9 кілометрів 420 метрів. Виконуються роботи по фрезеруванню існуючого дорожнього покриття, яке потім ми використаємо для влаштування шарооснови із суміші фрезерованої обробленої вяжучі. Ремонт дороги розпочали у 2017 році. За два наступних роки відновили майже 40 кілометрів дорожнього покриття. Цьогоріч планують загалом реконструювати ділянку траси довжиною у 58,5 кілометрів. У нас запланована реконструкція всієї ділянки, всієї дороги, яка становить 98,3 кілометрів до кінця цього року. Оцей срок буде вже реконструване дорожнє полотно, встановлене огородження, нова розмітка. У нас по кожному контракту встановлено терміни щодо гарантії виконання робіт. У службі автомобільних доріг, кажуть, відремонтують не тільки дорожнє полотно. Дорожники також укріплять узбіччя, зроблять водовідведення, влаштують бар'єрне огородження, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. Капітальну реконструкцію траси Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв у межах Дніпропетровщини планують завершити до кінця року. В'ячеслав Куліш, Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Озеленення по-новому. І природу берегтимуть, і зайвого позбавлятимуться. Дерева, які заважають на дитмайданчиках біля шкіл та лікарень Дніпра, пересадять туди, де не вистачає рослинності. Це й вигідно, і екологічно, кажуть в міськраді. Адже не доведеться витрачати бюджетні кошти на нові насадження. Провести такий місячник планують вже у жовтні. Рослини в цей час приживаються найкраще. Долучитися до озеленення міста зможуть всі охочі. Кожен на своєму подвір'ї може викупати саджанці в місцях, де їх найбільше виросло, та пересадити на нову місцину. На території дуже великого кількості комунальних підприємств, медичних учреждень, огромне кількість зелених насаджень росте самозасевом. Это уже растения, которые адаптированы к нашей климатической зоне, к этой земле. И поэтому для того, чтобы не тратить деньги, коммунальные предприятия будут выкапывать эти растения и высаживать на те зоны, на которых они не растут. Мы будем расширять постепенно, какие есть возможности, все возможности будут использоваться для расширения этих зеленых насаждений. Вот этот принцип «два в одном», о котором только что сказал Олег Борисович, это очень экологично. Это действительно с одного места убирается самосев, которая, ну, может быть, там объективно уже мешать начинает, как-то там заполоняет какие-то пространства. И переносится на новое место, и фактически создается за счет этого новое насаждение. Дрон як засіб фіксації порушників. У Дніпрі інспектори з благоустрою використовують літальний апарат, аби виявити паліїв листя. За їхньою роботою спостерігали і журналісти «Відкритого». У Дніпрі інспектори з благоустрою використовують дрон, аби виявити, хто і де спалює листя. З початку вересня вже склали 6 адміністративних протоколів. Попередження отримали 14 мешканців. Апарат допомагає знайти локацію вогнища, знімає відео та вказує адресу порушника. Піднімаємо дрон,
и выявляем костры, которые палятся в частном секторе. При выявлении фиксируем это на дрон, на видеокамеру и стучим в помещение, точнее помещение в частный сектор, где это происходит, эти костры. Бывает просто предупреждение, люди, которые не знали, предупреждаем. Но если уже те, кто уже злостные нарушители, уже попадались несколько раз, тогда составляем административные протоколы. Інспектори кажуть, найбільше порушників в Амур-Нижньодніпровському та Новокадацькому районах. Фахівці запускають дрон у небо. Апарат летить на задимлення. Підходимо до подвір'я палія. Дрова полювали в бочці. Дрова в бочці? Так. Не листя? Точно? Точно. Гуляє, як листя. Листя на городі, лежать в мішках, буду вивозити. А дрова для чого палять? Для пепла, для удобрення. Удобрення? Так. Тушите, будь ласка, дуже воняє. Хорошо. Потому что мы сейчас посмотрели, дрон подняли, и такая дымоуха стоит. Ну, вы же видели, что у меня на огороде я не листья полю. Ну, увидели, да. Пожалуйста, запишите. Хорошо, запишите. Цього разу чоловік отримав попередження та загасив вогнище. В іншому випадку отримав би штраф. У головному управлінні ДСНС зазначають, з початку 2020 року в екосистемах області сталося понад 6 тисяч пожеж. Горіли трава, сміття, сільські угіддя та ліси. Основні причини загоряння – спалювання сухостою та листя. Адміністративна відповідальність є собою штрафи від 3100 гривень до 6100 гривень на громадян. Кримінальна відповідальність – це вже залежить від того, якщо, наприклад, цей підпал зробив так, що виникли якісь тяжкі наслідки для екосистеми або для якихось громадян, це вже кримінальна відповідальність. Екологи застерігають, спалювання листя не тільки шкодить довкіллю, а й здоров'ю людей. Через небезпечні речовини, які виділяються під час спалювання листя, страждає серцево-судинна, імунна, дихальна та гормональна системи. Бо листя накопичують речовини, які викидають підприємства та транспорт. Це оксиди азоту, оксиди вуглецю, особливо шкідливий так званий чадний газ, ртуть, хром, миш'як, свинеста сполуки, кадмій та інші важкі метали. А також при горінні листя, при тліючому горінні без доступу кисню, виділяється дуже шкідлива речовина бензопирен, яка є яка може визивати онкологічні захворювання. За словами фахівців, найбільш безпечний спосіб позбутися зів'ялого листя та трави – компостування або вивезення їх на полігон разом із побутовими відходами. Виходити у рейди та виявляти порушників інспектори з благоустрою планують до кінця осені. З неба їм допомагатиме квадрокоптер. Альона Грибельник, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А тепер до коронавірусної статистики. Чергові антирекорди. За добу на Дніпропетровщині діагностували 109 нових випадків COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих виявили в обласному центрі – 85. Також захворіли жителі Нікополя, Новомосковська, Кривого Рогу, Павлограда, Вільногірського, Дніпровського, П'ятихатського, Солонянського, Петриківського і Новомосковського районів. Загалом з початку епідемії в регіоні понад 3,5 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Ежедневне інфіцірування вже за 80 чоловік. Це плохий прогностичний признак. Менше виздоровівших людей. Якщо раніше у нас було, скажімо, приблизно паритет, ми розуміли, кількість інфіцірованих і виздоровлених було приблизно однаково, тобто ми розуміли, що ситуація стабілізована, то зараз у нас гораздо менше кількість выздоровевших. Это говорит о том, что у нас мы имеем большее количество активных случаев ковида. Активные случаи ковида говорит о том, что мы с вами начинаем заражать друг друга и принимать совершенно новые формы ковида, более активные формы, которые могут приводить к осложнениям. А Україна оновила антирекорд смертності від коронавірусу. За минулу добу хвороба забрала життя 76 українців, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше хворих у Тернопільській, Одеській, Харківській області та Києві. Загалом майже 3 тисячі нових випадків COVID-19.
ошпиталили понад 500 людей. Цей показник трохи вищий від вчорашнього. Зростання спостерігається другу добу поспіль, наголосив очільник МОЗ Максим Степанов. Загальна кількість хворих українців з початку пандемії – майже 163 тисячі. Біля 3 тисяч захворівших кожного дня, зростає кількість госпіталізованих. Сьогодні антирекорд щодо померлих. Зараз хотів би звернутися саме до людей, які знаходяться в групі ризику, тому що в нас більше 90% людей, які помирають через COVID-19, це саме люди, які відносяться в групу ризику, які старше 60 років та мають, як правило, мають супутні захворювання. Дотримуйтесь всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Обов'язково одягайте маску, дотримуйтесь дистанції. Уряд змінив критерії до введення зон щодо поширення коронавірусу. Тепер, зокрема, червоний рівень епідеміологічної небезпеки в регіонах будуть запроваджувати при п'ятикратному перевищенні середнього національного рівня захворюваності на COVID-19, повідомив на засіданні Кабміну міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Червоний рівень епіднебезпеки будуть встановлювати за спільним рішенням Державної та регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки в разі завантаженості понад 75% ліжок в лікарнях протягом 5 днів. Перевищення середнього рівня захворюваності на COVID-19 по країні на 100 тисяч населення за 2 тижні більш ніж у 5. Заборонятиметься відвідувати школи та дитсадки у всіх зонах в разі, коли на самоізоляції більш ніж 50% класів. Якщо Державна комісія ТЕБ і НС планує встановити червоний рівень обмежень в якомусь регіоні, то буде залучатись відповідно в обов'язковому порядку і регіональна комісія з дорадчим правом голосу. Другий важливий момент – це питання встановлення у регіоні червоного рівня, так званого, тобто це практично локдаун регіону, розглядатиметься у разі перевищення більш ніж у 5 разів середнього по країні рівня захворюваності на COVID. П'ятий етап на старті. У Дніпрі розпочато голосування за проєкти бюджету участі. Цьогоріч на конкурс подали понад 500 ініціатив. Ознайомитися із ними та обрати найцікавіші може кожен бажаючий на платформі «Громадський проєкт» та у банківських терміналах «Приватбанку». Проєкти переможців будуть реалізовані у 2021 році. На них з міського бюджету виділили понад 40 мільйонів гривень. 12,3 мільйони – це на освітні проєкти, 12,3 мільйони – це на гуманітарні проєкти і 16,4 мільйони – це буде на реалізацію проєктів переможців муніципальних. Загалом ми очікуємо десь до 125 проєктів переможців. Екскурсія в Рогатому. Електротранспорт – один із найпопулярніших видів громадського транспорту. Щодня ним пересуваються десятки тисяч людей. Щоб маленькі містяни більше дізналися про тролейбуси, школярам влаштували екскурсію тролейбусним депо. Такий захід проводять вперше, кажуть на підприємстві. Дітлахи побачили найстаріші та найновіші тролейбуси. Дізналися про графік роботи, покаталися та познайомилися з водіями, які кожного дня за кермом рогатих. Дітям сподобалося, говорять депо, тому такі прогулянки планують проводити і надалі. Діток 30 чоловік, і розка їх інтересувало подвіжний состав, новий, старий, інтересувала заробітна плата, інтересувала режим роботи, ну все то, що тролейбусний депо, тому що дітки попали перший раз. Подякувати за життя визволителям Дніпропетровщини закликає регіональна опозиційна платформа «За життя». Зробити це можна на дошці пам'яті. Проєкт з'явився ще рік тому на День визволення Дніпра. Потім формат розширили та додали онлайн-платформу. На дошці пам'яті ОПЗЖ пропонує розповідати про подвиги своїх пращурів, які пережили страхіття війни, або просто залишити слова вдячності тим, хто захищав рідну землю у Другій світовій. На сьогодні на дошці пам'яті вже понад 1000 листівок.
Безпосередніх учасників найбільш кровопролитної війни 20-го століття в області залишилося менше 8 сотень. Деяким з них вже по 100 років. Щодня країна втрачає цих героїв. Утім, представники опозиційної платформи «За життя» переконані, вони житимуть, поки про них пам'ятають. Якщо їх були тисячі, сотні тисяч, то сьогодні, к великому сожалению, уходять кожен день. Каждый год. Мы отмечали, в первую очередь, конечно, основные даты. Это 9 мая. Каждый год концерт на фестивальном причале, как возможность напомнить. Каждый год мы уделяем внимание там, 22 июня, как Дню памяти. Каждый год мы отмечали на набережной в Днепре. Именно отмечали как праздник День освобождения нашего города. Последний раз... Во время освобождения Дня города появилась такая традиция, как доска памяти. Каждый мог сказать, высказать, написать, оформить в виде открытки слова благодарности тем, благодаря которым, ну, у нас есть возможность праздновать. Карантинні правила цьогоріч внесли корективи у святкування видатних дат. І хоч масові заходи обмежили, представники партії «Опозиційна платформа за життя» знайшли можливість сказати «Дякуємо за життя». Вони перевели дошку пам'яті в онлайн-формат на сайті pobeda2020.com.ua. Ресурс запрацював напередодні 9 травня. Листи вдячності надходять з усієї області і всього світу. Вже зараз їх там більше тисячі. Достаточно получилось интересно, потому что бывали моменты, когда в час приходило по 10-15 писем, и приходилось работать, грубо говоря, круглосуточно. Ребята, мы по очереди сидели, менялись, модерировали, просматривали, и очень много интересных историй. И зараз ці осінні дні, коли міста і райони Дніпропетровщини святкують визволення від фашистської окупації, у нас є можливість подякувати за перемогу, за життя, написати вдячні слова героям-визволителям на сайті pobeda2020.com.ua. Я уверен, что каждая семья, ну, все-таки хранит память о близких, участвовавших в той войне. И как раз здесь возможность у молодежи, у более младшего поколения сказать спасибо. Оксана Корнева, Євген Коденцов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Осінь – пора зниження емоційного фону, кажуть фахівці. Серед причин – скорочення світлового дня, брак сонячного світла, зміна погоди. Все це впливає на життєвий тонус, тому людина сумує, постійно хандрить і почувається самотньою. Психологи радять більше гуляти, займатися активними видами спорту та прокидатися разом із сонцем. Важно увеличить свой световой день, естественно. Да? Можно чуть раньше вставать, хотя кажется, что осенью, наоборот, хочется дольше поспать, но на самом деле это немножко обманка. Лучше ложиться раньше, когда солнышко на закате, там часов 10, и вставать в 6-7, тогда мы чувствуем, что контакт с солнцем у нас идет больше по времени. Плюс очень хороши прогулки элементарные. Вроде как становится прохладнее, даже холодно, где-то зябко и не хочется. Хочется выходить на улицу, но наоборот, одеться потеплее и 15-20-30 минут погулять. У Кам'янському відбувся традиційний тенісний турнір пам'яті Михайла Аношкіна. Майже чверть століття він не лише керував великим промисловим підприємством, але й дбав про розвиток рідного міста. А ще Михайло Аношкін став ініціатором будівництва перших та досі єдиних в місті тенісних кортів. Із 1969 року на них проходять змагання. Сьогодні тенісний турнір носить ім'я видатного кам'янчанина. Цьогоріч він пройшов вже 51 раз. Деталі в сюжеті. Це кадри з документального фільму, який присвятили 100-річчю з дня народження Михайла Аношкіна. 24 роки він керував Придніпровським хімічним заводом, а паралельно велику увагу приділяв соціальному розвитку Кам'янського. Тому за його сприяння і наполегливості, окрім житлових будинків та шкіл, у місті побудували також спорткомплекс «Прометей» з тенісними кортами. Він же став і засновником тенісного турніру, який цьогоріч пройшов вже 51 раз, розповідає Григорій Нікіфоров і пригадує перші спільні змагання. Оставалось виграти нам два м'яча всього. А в це время заносить п'єдестал почету. І коли Михайло Прокович увидів, перестав грати взагалі. Руки дрожать, все. Такі програли ми сет, і потім єлі-єлі рішаючи, що виграли. На цьогорічному турнірі серед почесних гостей була і онука Михайла Аношкіна Світлана Колісніченко. Жінка розповідає, вона пам'ятає, як разом з дідом тренувалася та брала участь у змаганнях. Каже, навіть у 80 років він був сповнений життя і міцно тримав ракетку на корті.
дедушки уже давно нет. И очень приятно, что эта история несется через поколение. Ведь на самом деле, когда-то кто-то там был, да, и кто-то создал там эти корты, построил при его, когда он был директором. А сегодня эту традицию соблюдают, и растут поколения. И как бы очень, ну, нашей семье очень приятно, что его помнят и как бы несут это дальше. Для нас это огромная честь, потому что мы все чувствуем себя, что мы дети Аношкина в спортивном, в теннисном плане, потому что благодаря ему существует эта база, на которой мы все выросли. На 51-й кубок пам'яті Михайла Аношкіна з тенісу приїхали майже 100 спортсменів-любителів з Кам'янського, Дніпра, Нікополя, Запоріжжя, Жовтих Вод, Новомосковська та Кривого Рогу. Змагання проходили у 4 розрядах – чоловіча та жіноча пари, ветерани та новачки і мікс. Серед учасників змагань і Тетяна Усікова. Жінка вже 8 років займається цим спортом і називає його інтелектуальною рухливою грою. Тут ни на секунду нельзя выходить из концентрации, постоянно нужно думать. Это игра стратегическая и интеллектуальная, это однозначно. Кто играл в теннис, тот знает. Любой тренер это подтвердит. На теннисном турнире відзнаки міського голови Кам'янського та управління молоді і спорту вручили кращим тренерам та теннисистам ветеранам міста. На ветеранах держится все, тем более в нашем городе такой вид спорта, как теннис. Мы со своей стороны сделаем все для того, что такой вид спорта, как теннис, большой, развивался в нашем городе, чтобы наше молодое поколение, дети, юноши и молодежь добивались самых высоких успехов на всеукраїнських соревнованиях. На міжнародній арені. Переможці тенісного турніру пам'яті Михайла Аношкіна отримали кубки, медалі та грамоти. А головне, провели разом час та згадали людину, яка стояла у витоків тенісного спорту Кам'янського та жила і працювала з думкою про прийдешні покоління. Альона Вітрова, Анастасія Васильєва, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та нових досягнень. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і на все добре!